кишкова інфекція, сроки перебування взагалом до 7 днів, але тут має місце дуже багато чинників, які впливають на перебіг захворювання. І основний, найважливіший – це загальний стан дитини або соматичний стан. Тобто, так по-простому, щоб було понятно, якщо в дитини слабенький шлунково-кишковий тракт, значально, лікування, процес лікування може трошки затягнутися.